Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати смачну українську страву. І для цього мені потрібно, подивіться, шпинат. Десь невеликий пучок, який я відразу ж заливаю окропом та накрию кришкою. І нехай він трішечки постоїть. Потім мені буде потрібно пучок кропу. Можна, до речі, брати будь-яку зелень, петрушку, наприклад. Також одне яйце. 3 склянки борошна. Поки шпинат в окропі постоїть, я наріжу кріп. Подріблений кріп висипаємо в миску. Сюди ж в миску я додам 3 склянки борошна. Борошно у мене пшеничне, вищого гатунку. Я думаю, що підійде також борошно і цільнозернове борошно. Одна скляночка, дві, три. Ви дивіться, який у вас апетит. Можна порцію збільшити вдвічі. І далі мені буде потрібно одне яйце, яке я сюди ж додаю до миски. Сюди ж мені буде потрібно чайна ложка, ось так, під ніж, без гірки, солі. Це все я перемішаю, додаючи склянку води звичайної кімнатної температури. І замішую тісто. Всю воду не додаю, тому що в нас ще буде шпинат. Тому ось шпинат постояв в окропі. Я його ополосну в холодній водичці та також подрібню. Скучили за бродягою? Повернувся, да. І щойно зайшов, і зразу спати після їжі. Космос, привітайся з глядачами. Отак, молодець, умниця. Я віджала шпинат від вологи, і подивіться, скільки його залишилось. Також його подрібнимо. Додаємо до миски. І тепер уже будемо додавати води, скільки візьме тісто, скільки візьме борошно. Рука краще відчуває, скільки потрібно води, ніж виделка. Тому замішуємо рукою. І будемо замішувати до того часу, поки не зберемо все борошно в один комочок, в одну грудочку. Зазвичай таке тісто я замішую 1 до 3. 3 склянки борошна і 1 склянка води. А так як у нас був шпинат, залитий окропом, трішечки рідини було, то водички залишилося. Пішов не весь стакан. Бачите, десь на палець залишилося. Все, дамо, щоб наше тісто відпочило хвилин 20. І щоб здобрити нашу страву, я підсмажу під черевину, можна взяти сало, а можна навіть взяти просто вершкове масло розтопити. Додам сюди цибулю, посолю, поперчу, і наша засмажка готова. Цибулю будемо смажити до золотистого кольору. Засмажка готова, можемо вже сміло ставити 2 літри води, щоб закипала, і приступаємо до тіста. А за цей час тісто відпочило. Викладаємо його на дошку, ділимо навпіл. Одну частинку залишаємо поки що, а другу розкатуємо так, як на вареники. Ось дивіться, я розкачала до товщини приблизно 1-1,5 міліметри. Це за вашим смаком. А якщо не хочете возитися та качалкою працювати, можна просто взяти і зробити галушки або щепанці. І тепер я ж буду робити варанички і розрізаю на квадратики. Квадратики або прямокутники
Або можна стаканчиком зробити кружечки, як вам до душі. І можна зробити також, якщо хочете погратися, зробити ось такі бантики. Буде ще нарядніше та смачніше, особливо, якщо це ви готуєте для діток. Якщо ж ви хочете такі бантики робити для діток, їм, звичайно ж, шкварочки не сподобаються з сала, тому замінюйте вершковим маслом. Отакі нарядні в нас вийшли бантики. І ми з другим шматочком тіста поступимо точно так же. А тим часом вода наша кипить. Ми додаємо чайну ложку солі, десь на 2 літри водички. І опускаємо наші варенички бантики в окріп. Далі накриваємо кришкою. Доводимо до закипання на сильному вогні. Як тільки закипить, робимо маленький вогонь і варимо 4-5 хвилин. Наші варенички вже всплили, 4 хвилинки пройшло. Шумовкою вилавлюємо на сито та дамо, щоб стекла водичка. Водичка стекла. Я засмажку насипала в миску. Додаю сюди ж наші варенички. Їх добре перемішаємо, так як ми перемішуємо варенички. Оп, один загубила. Я його знайшов. Ти його знайшов? Так. Да. Ну, шкварочки на дні, їх потрібно трішки все-таки перемішати лопаткою. Далі викласти на блюдо. І можемо або обідати, або вечеряти. Тут і зелень, тут і шкварочки. Українська ситна страва. Все, будемо снідати. Смакують? Скуштуємо зараз, що ти наготувала. Трошки сметанка. Якщо шпинату нема, то не біда, можна і без шпинату. Де нема? Кожній? Ні, ну може в когось немає шпинату. А кріп є в кожній родині, на кожному городі. Варениці – це ліниві вареники. На швидкоруч, особливо, коли не хочеться хліб пекти, і щоб наїстися, 5 хвилин і готово. Вареники зі шпінатом. Та й духовку не хочеться вмикати, щоб зараз спека. Друзі, дуже смачна страва, як будь-яка страва у моєї Ларіси. І у будь-якої гадзині в Україні, неперевершені хазяйки в Україні. Друзі, страва дуже смачна. Тримаємося, підтримуємо наші Збройні Сили. І працюємо всі на перемогу. Всім тільки добрих новин.